їдемо в Нижню Будаківку. На Толоку. Нарешті Нижня Будаківка. Їдемо з Юрієм Миколаївичем на ту толоку, яку організовує сьогодні громада села по уборці благоустрою церкви. Побачимо, що в нас буде відбуватися, які події. Інформувати по ходу дії. Таке на балакав. Добрий день! Добрий день! Підвести! Ну от, люди підходять потихеньку, стягується народ. Тут нам закидали, що бур'яни нікому покосить. Зараз все буде добре. Добрий день. Добрий день. Не проти, що я поснімаю трошки? Та ще ось хай щось народ зійдеться, що ж ми. Зараз будуть люди. Вон така бензопилка настроєна. Ну таке ж, як оце, то треба. Бензопилки. Оце в такому стані воно. Занедбаному це не те слово. Напевно, занехайному теж не те слово. От, напевно, найправильніше слово було б покинута. На допомогу! Доброго дня! Доброго дня! Так що оце тільки люди зібралися. А як на прицеп притягли, та на прицеп ці гілки. Да, воно ж, як то кажуть, церква буде числитися вже ж українською, то може ж сообща все зробиться. Я думаю, так, сообща. На допомогу! Одна! Здравствуйте! Добрий день! Навіть собаки прийшли допомагати. Ну що ж, відповідаючи на закиди всіх песимістів, відверто скажу, люди повірили. Люди повірили в те, що відбудуться зміни на краще, люди повірили, що починати треба з себе. І вони починають із себе. Власним коштом вони роблять ремонт, роблять благоустрій навкруг церкви, ремонтують все там, що можливо поремонтувати. Ну, дай Бог, як то кажуть. Що відбудеться на краще все. Ну що, ти теж прийшов на допомогу, да? Молодець. Невже вони отак попустять оці? Ну. Москалі. Москалики. Ну, насчет попустити, звісно, то будуть сердиться. Ну, да. Ну, проти громади, я думаю, не варто. Так, да, громада вирішила, що підписи є, бумажка є, пожалуйста. А ми ж тоді все село об'їхали, обійшли, кожну я знімаю, нічого. Все село об'їхали, обійшли. Ну, всі ж підписали, всі ж не проти. Жодна людина не була така, що сказала я проти. Жодна. Ну, то і все ж. Так там постройки по сьогоднішній день стоять. Де? Верхня Будаківка. Подождіть, ви сказали, пан Малинка, де? Да. Отут у Нижній Будаківці. Верхня Будаківка, ось рядом на гору піднявся. А, у Верхній Будаківці? Ото його маєтку, школа була. Там такі красиві постройки, тільки що вже ж моніторинг занихає. Ага. Там вже був кирпичний завод, і він почав самий перший робити це, горілку, спирт. Ага. Перспективний дядько був. Ну воно зараз теж все закинуто, да? Ну що ти, хороша дівчина, ти захищаєш? Ну нічого, ви розумієте, що там нічого звідти не пропаде, ні ваше, ні наше, нічиє, розумієте, ми ж. Да. Просто не хотілося б, ну добренько тоді. Я розумію, що це не ви вирішуєте. Значить, можете цей номер записати. Прізвище моє Гонта.
Може, якісь питання будуть, то до мене можете сміливо дзвонити. Всього доброго вам, всього доброго, бувайте здорові. Прокоментуйте ситуацію, будь ласка. Ситуація, насправді, не така вона і складна. Бувший настоятель, вже ми будемо вважати його бувшим. Ну, він сам не хоче нічого на себе брати і все вирішувати. Він вчора, я в нього був, він мені ключі не віддав. Сьогодні він, вчора він звернувся, він так, з його слів, що він звернувся до своїх, до секретаря єпархії своєї, пояснив ситуацію. Агресії ніякої з тої сторони абсолютно немає, він дуже з розумінням до цього ставиться. Це хорошо дуже. От, ніяких питань. Каже, якщо ж громада вирішила відкривати церкву без нього, то відкривайте, будь ласка. Він каже, я глибоко надіюся, що звідти нічого не пропаде. Це телефоном він дав таке дозвіл. В принципі, він каже, я не проти. Uh-huh. А що я зроблю? Я не проти. А ключі я вам дати не можу, бо мені не поступила вказівка з його зверху повинна казати. З його керівництва і все. Ну, яке рішення буде? Я як не знаю, ви думаєте? Рішення, я думаю, громадою будемо вирішувати. І я. Чесно кажучи, я почекав би ще днів три. Ще днів три почекати? Так. Да. І конфронтація не потрібна ні нам, ні... Звісно, все повинно бути мирно. Абсолютно. Ні нам, ні тій стороні. Хоча не будемо вважати і тою стороною, ніякою. А... Я думаю, що все вирішиться. Ну розкажіть, будь ласка, що це ви... Що це? Ну, священники якісь поховані. Тут. Оце тут поховані священники? Так. Да. Ну, оце три могилки, оце церква. Воно ж раніше, як була робоча церква, тут же щось було ж таке. Ага. Батюшка, той, я забула, який Василій був у нас, тобто ага. Толковий. Він їх був ну, видно ж розпитав у старих людей. І оце він камінням обіцяв, він і хрест не поставив. Ага. Бум, його вся, зрубать його зовсім. Так, а оце одна могилка, так? Да? Раз, два, три. І ще й третя отам. Ну, ось вибирати, тільки працює. Диви, що робляться. І кожен знаходить для себе справу. Що ви, Юрій Миколаївич, по цьому поводу думаєте? По-доброму заздрю оцим людям села Нижньої Бедаківки. Сьогодні вони не просто зробили добру справу, не просто прибрали територію Свято-Миколаївської церкви. Вони ще раз, я думаю, що ще раз підтвердили, що вони дійсно є самодостатньою, дружньою громадою. І це не залежить зовсім від того, який у них бюджет, чи є в них кошти. От вони домовилися, дружно зібралися, всі працюють. Тут на все це затратили буквально десь якісь 2-3 години. Уже зараз, наскільки ми бачимо, наскільки вся ця територія просвітлішала, дружня атмосфера. Ніхто нікого ні до чого не вимагав, не спонукав. Люди самі власним коштом приїхали машинами, погрузять зараз сміття, вивезуть. Це вже рівень громади, рівень колективу. Як казав достатньо мудрий чоловік, мабуть, він щось знав. Казав, гуртом і батька легше бити. Батько в нього, мабуть, неодноразово битий, а тут громада знає, показала себе. З цими людьми буде легко і приємно співпрацювати. На будь-якому поприщі. Громада Нижньої Бедаківки, звичайно, не така велика, як нам би хотілося. Але те, що вони побачили, вони переконалися на власному досвіді, що піп Московського патріархату, скільки їх тут було вже, вони говорили, жодного разу не став авторитетом для села. Деякі працювали, батюшки, деякі не працювали, деякі чисто пили горілку і нічого не робили. Але їхня сутність одна. Вони дбають про власні меркантильні інтереси, не дбають про українську землю, про українських воїнів, які захищають українську землю. Тому те, що вирішила Нижня Бедаківська громада, говорить тільки про те, що вони повірили. Повірили в те, що піп батюшка православної церкви України допоможе їм
дбати про їхню власну землю і про те, що нічого не втрачено. І ця будівля, яка стояла пусткою декілька років, зараз в такому стані вона не залишиться. Те, що я бачу зараз, це ентузіазм, вогник в очах людей, які прийшли, незважаючи на власні турботи домашні, вони прийшли і зараз працюють на благо громади.